Як здійснюється оплата праці під час воєнного стану, які строки виплати заробітної плати та чи можна притягнути роботодавця до відповідальності за несвоєчасну виплату заробітної плати, детальніше у нашому відео. Заробітна плата виплачується працівникові на умовах, визначених трудовим договором, а роботодавець повинен вживати всіх можливих заходів для забезпечення реалізації права працівників на своєчасне отримання заробітної плати. Заробітна плата – це винагорода, обчислена, як правило, у грошовому виразі, яку роботодавець виплачує працівникові, як правило, за виконану ним роботу. Максимальний розмір заробітної плати законодавством не обмежений, а мінімальний встановлюється Законом України про державний бюджет на відповідний рік. Як ми всі добре з вами знаємо, мінімальний розмір заробітної плати у місячному розмірі з 1 квітня 2024 року становить 8 тисяч гривень, у погодинному – 48 гривень. Якщо нарахована заробітна плата працівника, який виконав місячну норму праці, є нижчою від законодавчо встановленої мінімальної заробітної плати, то роботодавець проводить доплату до рівня мінімальної заробітної плати та виплачує одночасно ж із заробітною платою. Які ж строки оплати праці під час дії воєнного стану? Не рідше 2 разів на місяць, через проміжок часу, що не перевищує 16 календарних днів та не пізніше 7 днів після закінчення періоду, за який здійснювалася виплата. Звертаємо вашу увагу, що такі ж строки вони діяли і в мирний час. До нашої організації часто звертаються працівники із запитаннями, а чи можна притягнути до відповідальності роботодавця за несвоєчасну виплату заробітної плати. Необхідно звернути вашу увагу, що роботодавець звільняється від відповідальності за несвоєчасну виплату заробітної плати, якщо доведе, що це порушення сталося внаслідок ведення бойових дій або інших обставин непереборної сили. Звільнення роботодавця за несвоєчасну оплату праці не звільняє роботодавця від обов'язку взагалом цю заробітну плату виплатити такому ж працівнику. Отже, розглянемо з вами сукупність умов, які мають бути дотримані для того, щоб роботодавець був звільнений від відповідальності за несвоєчасну виплату заробітної плати. По-перше, це дія воєнного стану. По-друге, це порушення сталося внаслідок ведення бойових дій або інших обставин непереборної сили. По-третє, від роботодавця було вжито всіх можливих заходів задля забезпечення реалізації права працівників на своєчасне отримання заробітної плати. Звертаємо вашу увагу, що невиплата заробітної плати не допускається, а існує лише можливість її відтермінування. У нас запитують, які строки виплати заробітної плати за час відпустки. У такому разі роботодавець повинен здійснити виплату заробітної плати, так звані відпускні, за весь час відпустки саме до початку відпустки, якщо інше не встановлено трудовим або колективним договором. Що робити працівнику, якщо роботодавець затримує чи не виплачує заробітну плату, прикриваючись воєнним станом? Відповідь на дані запитання ви зможете отримати у наступних наших відео. У разі виникнення додаткових питань звертайтеся за консультацією до нашої громадської організації «Трудові ініціативи».